Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Глава гур Міноборони зазначив, що російський десант повинен був висадитися на аеродромі в Гостомелі та на Печерських пагорбах. Російські окупанти дійсно намагалися взяти Київ за три дні. Їм би навіть це вдалося, якби росіяни захопили аеропорт у Гостомелі. Глава головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зазначив, що висадка десанту біля Києва, а також біля НСК Олімпійського, була єдиним планом у росіян. Це був взагалі єдиний план, не пізніше третьої доби підняти прапор над адміністрацією президента зі зміною керівництва, оскільки, на їхню думку, керівництво Держави повинно було кудись втекти, якщо ні, вони б його знищили і не пізніше ніж на десяту добу погасити точкові, як вони вважали, прояви опору, якщо вони будуть, розповів Буданов в документальному фільмі Дмитра Комарова. Рік при цьому він зазначив, що доповів президенту України про те, що Росія розв'яже повномасштабну війну 24 лютого, близько 4.00, ще 23 лютого 2022 року, близько 15.00. Чому кажуть, що росіяни тупі, не розуміли, що буде війна? Вони не брали паливозаправники. Це все правда, але правда зовсім інша. Справа в тому, що вони розраховували не пізніше третьої доби, все це було їм не потрібно, пояснив глава гур Міноборони. У зв'язку з цим головним завданням для українських захисників стала затримка висадки російського десанту на аеродромі в Гостомелі, де артилеристи взяли росіян під контроль і їх план провалився. У свою чергу глава міноборони Олексій Резніков зазначив, що основним пунктом висадки російського десанту повинні були стати печерські пагорби поруч з НСК Олімпійський. Розуміли, що буде спроба захоплення печерських пагорбів в районі НСК Олімпійськ. Там дуже зручно висадку з вертольотів робити. а Вже звідси спроба накопичення сил і захоплення урядового кварталу, де є офіс президента, уряд, парламент і так далі. Підсумував міністр оборони. Зазначимо не так давно. Буданов розкрив особистість агента, який попередив про вторгнення Росії та удар по гостомелю. Український банкір Денис Киреєв, який у березні був убитий, нібито контррозвідкою СБУ під час затримання, був агентом, який попередив військову розвідку про плани Росії атакувати Україну в перші години 24 лютого. За словами Буданова, він налагодив. Зв'язки з європейськими розвідувальними службами, а також з російськими військовими та урядовцями. З огляду на це йому було запропоновано працювати на ГУР 5 березня 2022 року. Його було вбито. Креєва пакували як героя, поруч з першим міністром закордонних справ України. Пише видання і наводить слова Буданова, що саме Креїв передав дані від російських контактів, які допомогли Україні підготуватися до оборони столиці. Якби не пан Кереїв, найімовірніше, Київ був би взятий, сказав генерал. Видання розповідає з посиланням на нього, що восени дві 2021 року, коли США почали попереджати про російську загрозу, Креєв дізнався зі своїх джерел, що Москва готується до вторгнення, і Буданов першим забив на сполох в Україні. WSJ пише, що в другій половині 23 лютого Креєв передав Буданову нові розвіддані. Російський диктатор Володимир Путін вранці віддав наказ про вторгнення. Начальник гур стверджує, що інформатор також знав основний напрямок майбутнього удару. Коли вранці 24 лютого російські ударні вертольоти висадили десант в аеропорту Антонов у передмісті Києва, щоб захопити. Його та перекинути війська техніку для штурму столиці. Підказка Креєва дала Україні кілька дорогоцінних годин, щоб перекинути війська для протидії російському наступу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!